11 липня о 7:50 до оперативно-рятувальної служби надійшло повідомлення про пожежу в диско-клубі-ресторані «Гостинний двір», розташованому в селі Сокирниця Хустського району. Коли наша знімальна група приїхала на місце, коментувати ситуацію відмовились та зайти на територію не дозволили, вхід перекрили автівками. Інформацію нам вдалося дізнатись уже, власне, у ДСНС. О 8:50 пожежа була локалізована, о 10:50 завершено роботи з її ліквідації. Причини загорання в будинку наразі невідомі. По причині пожежі там поки що невідомо, є тільки версія. Передньо вважається, що до пожежі міг призвести розряд блискавки. До ліквідації наслідків пожежі було залучено пожежно-рятувальні підрозділи Хустського та Тячівського районів. Пожежу ліквідовувало 23 рятувальників та 5 одиниць техніки. Загалом залучалися 4 пожежні автомобілі від хуських рятувальників. Також їм на допомогу було відправлено 1 одиницю техніки з 8-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Тячів. ДСНСникам та працівникам закладу вдалося врятувати частину меблів та обладнання, що знаходилося всередині. Вогнем знищено покрівлю будівлі на площі 150 квадратних метрів, а також пошкоджено частину майна та іншого краму, що знаходився всередині диску. Жертв та травмованих внаслідок загорання немає. До слова, це не єдина пожежа, що сталася цими днями. 11 липня надійшла заява про пожежу, яка виникла у житловому будинку в селищі Вилок на Виноградівщині. Вогнем знищено побутові прилади. Орієнтовний прямий збиток оцінюється у 3000 гривень. Імовірна причина – коротке замикання електромережі. А 12 липня о 1 годині 22 хвилини горіла надвірна споруда у Іршавському районі село Чорний Потік. Вогнем знищено покрівлю на площі 72 квадратних метри, 6 тонн сіна та пошкоджено стіни будівлі. Причина і збитки встановлюються. Варто сподіватись, що ні через погодні явища, ні через необережність людей пожежі траплятися не будуть.